Закупник із Кактус Сіті. Дуже добре, що здоровий клімат Кактус Сіті, Штат Техас, не сприяє простуди менежиті бо чхати на розташований там універсальний магазин Наварро і плат було б просто безглуздо. 20 тисяч мешканців Кактус Сіті. Щедро сиплють долари, купуючи все, що душа забажає. І той дощ непівкоштовних монет майже повністю падає на наварро і платта. Цей магазин, величезна цегляна, споруда, займає площу, якої вистачило б для випасу десятка овець. У наварро і Можна купити краватку і шкіри гримучої змії, автомобіль або останній крик моди Коришневе жіноче пальто за 80 доларів будь якого з 20 пропонованих вам відцінків. Колишні власники ранчо на захід від Колорадо Рівер, Наварро і Плат першими в своїй окрузі переключились на комерцію. Будучи людьми діловими і мислячими, вони раніше від інших зрозуміли, що світ не перестає існувати, коли не лишається вільних пасовищ. Що весни, живий елегантний Наварро, старший компаньйон фірми напівеспаниці Космополіт навідувався в Нью-Йорк по крам. Цього року його злякала така далека поїздка. П'ятдесят п'ять років давалися взнаки. Очікуючи після обідньої сієсти, він не раз поглядав на годинника. Джоне, сказав молодшому компаньйонові, цього року ти поїдеш по крам. Плат спохмурнів. Я чув, відповів він, що Нью-Йорк нуднюще містечко. Та що вдієш, поїду. По дорозі завернув в Сан Антоніо, трохи розвіюсь. Два тижні потому чоловік у парадному костюмі техасця чорний сюртук, капелюх із широкими крисами, стоячий комірець за вишки чотири дюйми з одворотами і чорною, наче зкованого заліза, кроваткою, Заходив у приміщення фірми Зізбаум і син готовий одяг на нижньому Бродвеї. Старий Зізбаум мав око морського орла пам'ять слона, а розум бистрий і точний, як складна лінійка. Перехильцем, схожий на полярного ведмедя, він підійшов до дверей і потис платтові руку. Як поживає там у Техасі, шановний містер Наварро? не ризикнув цього разу пуститися в дорогу. То я радий вітати містера Плата. «В самісіньке Яблочко. здивовано вигукнув Плат. «І я віддав би сорок акрів незрошуваної землі в окрузі пекос, щоб узнати, як ви догадались. Я просто знаю, сміхнувся зі Збаум. Так само, як знаю, що цього року в Вальпасо випало 28,5 вісіп'ять дюйма опадів, себто на 15 дюймів більше, ніж звичайно, і тому на Варро і плат цієї весни куплять одягу на 15 тисяч доларів, а не на 10, як у посушливий рік. Та про це завтра. А зараз у моєму кабінеті на вас чекає сигара, аромат якої знищить у вашому роті присмак контрабандного тютюну, який ви дістаєте з за Ріо Гранде і вважаєте хорошим тільки тому, що він контрабандний. Надходив вечір, торгівля закінчувалась. Поки плат докурював сигару, зі зазирнув у кабінет сина. Той збирався вже йти і стояв перед зеркалом, заколюючи галстук діамантовою шпилькою. Ейбі, сказав старий, сьогодні ввечері тобі доведеться походити з містером Платтом. Вони вже десять років купують у нас. З містером Наварро ми грали в шахи щоразу, коли він приїздив і випадав в вільний час. Захоплюючи заняття, але містер Платт Людина молода, і в Нью-Йорку перше. Отож розважити його буде легко. Гаразд, відповів Ейбі, старанно загвинчуючи замочок на шпильці. Я візьму його. Коли він намилується отим хмарочосом, що його називають Праска, та метрдотелем готелю Астор, послухай, як громофон грає під старою яблиною. Буде пів на одинадцяту, тобто настане час містерові Техасцю загорнутися у ковдру. Опів на дванадцяту я вечерюю з друзями, але наш гість тоді вже бачитиме солодкі сни. Наступного ранку, о десятій, плат прийшов у магазин зізбаума у повній діловій готовності з букетиком гіацинців у петельці. Зізбаум особисто зустрів відвідувача. Наварро і плат були добрими клієнтами, їм незмінно надавали скидку, бо вони завжди платили готівкою. То як вам сподобалося наше місто? з простодушною усмішкою мангетенця спитав зізбаум. Я б тут не жив, відповів плат. Ми з вашим сином устигли вчора дещо побачити. З водою у вас добре, зате у нас у кактус Сіті. Освітлення краще. На Бродвеї є і світлі місця. Хіба ні, містере Плат? Але й темних не менше, відповів Плат. Щиро кажучи, мені найбільше сподобалися тут коні. Жодної шкапи не бачив. Зізбаум повів його нагору дивитися зразки. Покличте сюди міс ешер. звелів він службовцеві. Увійшла міс Ешер, і платтові з фірми Наварро і плат уперше сяйнуло дивне світло романтичного захоплення. Витріщивши очі, він завмер, як гранітна скеля над каньйоном у Колорадо. Вона це помітила і спалахнула рум'янцем, хоч таке за нею і не водилося. Міс Ешер. Була найелегантнішою манекенницею маникенницею візбаума і сина. Відтінок її волосся належав до так званих притишенобілявих. білявих а її габарити трохи перевершували досконалістю навіть ідеальну пропорцію 38-25-42. Вона служила у зізбаума два роки і добре знала своє діло. Блиск її очей обдавав холодом, і, якби вона стрілася поглядом з Василіском, то міфічна потвора відвернулася перша знала вона і закупників. Отже, містере Плат, сказав зізбаум, мені спершу хотілося показати вам оцій сукні світлих тонів фасону, принцеса. Саме те, що потрібно у вас на півдні. Прошу починайте з цього, міс Ешер. Суперманекенниця раз у раз зникала у гардеробній і виходила звідти ще прекраснішою у кожній новій сукні. З блискучою незворушністю демонструвала вона їх ошелешеному закупникові, а той наче завмер і мовчки ковтав медоточиві розумування. Зі збаума про моду та фасони. На обличчі манекенниці застигла професійна холодна усмішка, яка прикривала, здавалося, що схоже на нудьгу і презирство. Коли показ закінчився, плат, схоже, вагався, занепокоєний зі збамом уже подумав, чи не збирається той часом навідатись до інших постачальників. Але Плат просто перебирав у пам'яті найкращі ділянки у кактус Сіті, міркуючи, де звести новий будинок для майбутньої дружини, яка в цей час знімала у гардеробній ясно блакитну тюлеву вечірню сукню. Не поспішайте, містере Плат, сказав Зізбаум, — подумайте у вас ще є вечір. Такого краму, як наше, за таку ціну. Ви ніде не купите. Схоже, ви нудьгуєте у Нью-Йорку, містера плати? Людина ваших років, без жіночого товариства. Звісно, вам сумно. А що, коли ви запросите на обід яку небудь симпатичну молоду леді? Скажімо, міс Ешо. Вона приваблива, удвох вам було б значно веселіше. Але ж вона мене не знає, здивувався Плат, і не чула про мене. Хіба вона згодиться? Ми навіть не знайомі. Згодиться? перепитав зізбаум, скинувши брови. Ха -ха -ха, звичайно, згодиться. Я вас познайомлю. Звичайно, згодиться. Зізбаум голосно гукнув міс Ешер. Вона увійшла незворушна і трохи презирлива. У білій блузці і чорній спідниці. Містер Плат ласкаво просить вас пообідати з ним сьогодні ввечері, сказав зі збавом, виходячи з кімнати. Авжеж, дуже приємно, дивлячись у стелю, відповіла міс Ешер. Західна 20, 911, о котрій? Скажімо, у сьомій. Чудово, тільки не приходьте завчасно. Я наймаю кімнату з однією вчителькою, а вона не дозволяє, щоб до нас заходили чоловіки. Вітальні у нас немає, тож вам доведеться чекати у коридорі. Але на сьому я буду готова. О пів на восьму Плат і міс Ешер уже сиділи у ресторані на Бродвеї. Міс Ешер була у чорному напівпрозорому вбранні простого крою. Плат не знав, що його супутниця лише виконує одне із своїх службових завдань. З ненав'язливою допомогою освіченого офіціанта йому вдалося замовити цілком пристойний обід, якому бракувало тільки традиційного бродвейського початку. Ви не заперечуєте, якщо мені принесуть щонебудь випити? спитала міс Ешер. Ні, звісно, відповів Плат. Замовляйте все, що хочете. Сухий Мартіні, сказала вона офіціантові. Та коли вже келих опинився перед нею, плат простягнув руку і відставив його вбік. Що це? запитав він. Коктейль, звісно? Я думав, ви замовляєте щось схоже на чай? А це спиртне. Вам не треба його пити. Як вас звати? Близькі друзі. Крижаним тоном відповіла міс Ешер. Називають мене Елен. Послухайте, Елен. заговорив, нахиляючись до неї, плат. Уже вкотре, коли в прерії розцвітають весняні квіти, мене заполонюють думки про когось, кого я ніколи не бачив і не чув. Про вас. Я відразу це зрозумів, коли вчора побачив вас. Завтра я вертаюсь додому. І ви поїдете зі мною, поїдете неодмінно, я це знаю, відтоді, як ви вперше глянули на мене. І не думайте опиратись у вас нічого не вийде. Ось подивіться, яку дрібничку я купив для вас. Він переправив через стіл каблучку з солітером завбільшки два карати. Міс Ешер відкинула її виделкою назад. Не заривайтеся, сказала вона сердито. Я коштую сто тисяч доларів, вів далі плат. Я збудую для вас найкращий у Західному Техасі будинок. Ви не купите мене, містере закупнику, сказала місешер. Не купите навіть за сто мільйонів. Не сподівалася я, що доведеться вгамовувати вас. Спершу мені здалося, ніби ви не схожі на інших. Та певно, всі ви однакові. Хто всі? Закупники. Ви гадаєте, коли нам, дівчатам, доводиться з вами обідати, щоб не залишитися без роботи, то ви маєте право версти все, що заманеться? Досить. Я вважала ви не такі, як інші, а тепер бачу, що помилялася. Плат раптом ляснув пальцями осяйний несподіваним щасливим здогадом. Згадав. вигукнув він задоволено. Ділянка Ніколсона у північному районі. Там велика діброва і природне озеро. Старий будинок можна розібрати, а новий ми зведемо подалі від дороги. Заспокойтеся, обірвала його міс Ешер. Мені шкода опускати вас із рожевих хмар на землю, та що вдієш, з вашим братом інакше не можна. У мої обов'язки входить супроводжувати вас у ресторан і розважати, щоб вам не перехотілося купляти у старого зіззі костюми. Тільки не сподівайтеся, що в одному з куплених костюмів знайдете мене. Ви хочете сказати, здивовано протяг плат, що так само ходите по ресторанах із іншими клієнтами? І всі вони, всі кажуть вам те саме, що і я? Улащують мене всі, відповіла міс Ешер. Але зізнаюсь. В одному ви перегнали їх. Ці лиш говорять про діаманти, а ви свій притягли справді. Ви давно працюєте, Елен? Ого, я бачу, ви запам'ятали моє ім'я? Вже вісім років я сама себе утримую. Була касиркою, пакувальницею, потім продавщицею, поки доросла до манекенниці. Вам не здається, містере Техастю, що наша розмова не буде такою сухою, якщо розмочити її ковтком вина? Вина ви вже не питимете, Люба. Страшно подумати, що ми. Завтра я зайду в магазин і заберу вас з собою. Перед від'їздом підберіть на свій смак автомобіль. Більше нам нічого не треба тут купляти. Та облиште, зрештою. Знали б ви, як мені обридли ці розмови. Після ресторану вони пішки пройшли по Бродвею. І дійшли до невеликого темного парку, над яким височіла вежа з Діаною. Плат задивився на дерева і мимоволі звернув на доріжку, що велася між ними. В очах манекенниці, віддзеркалюючи світло ліхтарів, заблищали дві сльози. «О, це вже мені не подобається, сказав він. Що сталося? Так пусте». Відповіла міс Ешер. Просто мені. Це тому, що спершу мені здалося, ніби ви не такий, але всі ви однакові. А тепер, будь ласка, проведіть мене додому чи мені покликати поліцейського. Плав провів її до пансіону. Якусь хвилину вони постояли у під'їзді. Міс Ешер дивилася на нього так презирливо. Що навіть його дубове серце тьохнуло. Рука плата потягнулася до її стану, але той ж миті дівчина врізала йому ляпаса. Плат відсахнувся від цього звідкись випала обручка і застрибала по кам'яній підлозі. Він нахилився і швидко підняв її. Ідіть геть з вашим проклятим діамантом, містере закупнику, випалила вона. Це це обручка, мовив техасець, розтуливши долоню, на якій заблищала гладенька золота обручка. Очі міс Ешер спалахнули у пітьмі. То ви справді, то ви хтось відчинив двері у коридор. На добраніч, сказав Плат, до зустрічі у магазині. Міс Ешер вибігла по сходах, влетіла в свою кімнату і заходилася трясти вчительку. Та схопилася в ліжку, готова закричати Пожежа. Де. кричала вона. Саме це я хотіла у тебе спитати, сказала манекенниця. Ти вивчала географію, Еммо. Кому ж знати, як не тобі? Де це містечко, що зветься Ой как, как карак. Каракас Сіці, так, здається. «І ти заради цього розбудила мене? обурилася вчителька. Каракас. Каракас, звісно, у Венесуелі. А який він? В основному вулкани, землетруси, негри, мавпи і малярія. А. Ну, і хай собі. радісно відмахнулася міс Ешер. Завтра я туди виїжджаю.